Позбавити права управління Укрнафтою клану Коломойську. І закон ми таки провели, і підтримали і Сергій, і багато хто підтримав в залі. Це було тяжко. Uh-huh. Коли голосувався перший, це був перший антиолігархічний закон. Коли голосувався цей закон, в залі парламента було чутно, як мухи літають. Тому що така була наелектризована обстановка. Не при змінах до Конституції. Ні при чому такого не було. Другий раз я таке чув, коли голосували ринок газу. Це було два, на жаль, всього два антиолігархічних закони, які були прийняті парламентом цього скликання. Пане Сергію, ви також оцінюєте саме антиолігархічні закони і рішення парламенту? Я прокоментую все-таки пані Інну. Я з нею погоджуюсь, що, звичайно, коли звертатися назад, то виявляється, що за часів Кучми справді в нас було економічне зростання. Тому що всі наступні цикли... питання, бо була економічна криза, так, і нам треба... Всі наступні президенти, вони виходили... Певні речі з економікою відбувалися не дуже позитивно. Виходили від влади з набагато гіршими показниками економічного зростання. Але водночас, все-таки, я з паном Ігорем погоджуюсь, що саме при Кучмі виникли олігархи. І прихід до влади Кучми – це вже був перший прояв олігархії. Просто це так давно було, що вже багато хто не пам'ятає. Але в 94-му році були вибори президента. І тоді перший раз приватний телеканал підтримав кандидата в президенти. Канал «Гравіс», який належав Олександру Волкову. І це був єдиний можливий канал телебачення, який давав Кучмі тоді виступати. Тому що державне телебачення, воно було... під Кравчуком. І Кучма переміг, а Волков став першим помічником. І це була інвестиція в майбутнє, яке, зрештою, породило першого олігарха Олександра Волкова. І він тоді був так званим директором, розпорядником Верховної Ради. Всі це пам'ятають. Через нього вирішилось багато питань. А потім вже почали проявлятися всі клани. І Дніпропетровський клан в особі Лазаренка і Тимошенко. Все-таки це теж був перший, один з перших олігархічних кланів, коли з одного боку був прем'єр-міністр, з іншого боку був великий бізнес, який купував тоді телеканали. Там був «Ютар», газета «Київські відомості», «Правда України». Вони будували за класичною формулою все-таки цей клан. З іншого боку був соціал-демократичний клан, Медведчук, Суркіс. Так само, в них були медіа, вони футбольну команду тоді придбали і пішли в політику на виборах. До виборів 96-го року в округах Закарпатської області. Вони тоді вперше вступили в Верховну Раду, і навіть Медведчук потім в інтерв'ю розповідав, що олігархія – це добре, олігархія – це насправді чергова ступінька в розвитку людства, і він навіть вважав, що бути олігархом – це похвально. Потім виник клан Бакая, і потім був клан сімейний, і так само телеканали отримали. Фактично, на сьогоднішній день ця шахматка, яка була тоді сформована, вона зараз залишилась. Чи є чотири великих телевізійних холдингів, які належать чотирьом олігархам, які в той чи інший час були олігархами. Зараз, в принципі, з цих чотирьох олігархами можна віднести до олігархів, хіба що, навіть складно сказати, хто з них фактично є олігархом, бо вони всі вже не є депутатами, вони всі не є активними політиками. От Коломойський був останній, хто пішов. Фірташ сидить в Австрії, не може виїхати. Ахметов, він депутат більше. А Пінчук пішов з політики ще в 2004 році. Але вони так само домовляються з політичними партіями, мають телевізійний ресурс, який на виборах потім конвертують в певну там, присутність кандидатів у списках або певну лояльність. І навіть оцей закон, про який згадував колега, коли Народний фронт очолив економічний комітет Верховної Ради, то цей закон про кворум, він пішов саме цей комітет, який очолював близький до Коломойського керівник. І цей комітет з тижня в тиждень відкладав. Він кілька тижнів, взагалі, кілька місяців не було висновку комітету, і закон цей не міг потрапити в парламент. А це була типова схема зрощення саме олігархічного, бізнесового і політичного. Дуже великий тиск був зовні. З боєм. Тому що це був вже навіть не анекдот, а знаєте, коли в п'ятий, в шостий раз комітет не збирається, це питання вже і трибуну блокують, вже і міжнародні організації про це кажуть, а закон взагалі, начебто він як НЛО, зникав десь. І тоді його, звичайно, вже не було іншого шансу, ніж проголосувати. Але оця історія, вона дуже показова. Коли через до речі, дуже цікаво, що голова того комітету, найближчий друг і соратник пана Яценюка, зараз вивіз свою сім'ю в Монако і дуже класно себе почуває. А хто це був? Нагадайте, будь ласка. Це Андрій Іванчук. Це правда. Був, і це він ще є. І на превеликий жаль, я була єдиною, хто після революції казав, відберіть від цієї людини владу, бо він став Олександром Волковим
номер 3 в парламенті, він був розпорядником парламенту, він роздавав гроші за голосування, всі це знали, і Яценюк фактично разом з Іванчуком дублювали ту ж схему, яка була до того і ще до того. І це вже було на трупах і на крові тих, хто загинув і під час Майдану, і під час війни. І те, що зараз відбувається, це найбільший виклик взагалі українству. Тому що якщо ми говорили, що був період дикого капіталізму, якщо ми говорили, що був перехідний економічний період, то сьогодні період, за який люди віддають життя. А в цей час хтось дублює все те, що було. І я думаю, що це дійсно мародерство. Я внесла в політикум цей термін, і я не думала, що він так буде жити. Але він сьогодні просто розростає. Відгородиться від суспільства, і це феодалізм. Тобто люди вважають себе вищою кастою. Однак ця клептоманія стала можлива насамперед завдяки суспільству, упевнений Олесь Доній. Сотні тисяч, якщо не мільйони людей, хочуть стати точно таким. Тобто люди йдуть в сільраду, в міськраду, в облраду, для того, щоб займатися тим самим, використовувати своє службове становище з метою матеріального збагачення. Сучасна еліта та звичайні громадяни мають і спільні риси. Багатії, як і найбідніші українці, бояться невизначеності та не вірять у чесні правила гри. Підбиваючи підсумок цього сюжету, можемо зробити висновок, що фактично ось ці зв'язки, так, людей, пов'язаних одне з одним, ось вони пронизують українську політичну державну систему від верхівки навіть до рівня селищних рад, за великим рахунком. Пані, на вашу думку, є зараз певні ефективні запобіжники, які можуть завадити ось цьому переділу ресурсів, владних повноважень, державних посад? Дієві запобіжники? Ну, знаєте, в мене зараз не дуже гарний період життя, тому що я втрачаю віру у українське суспільство. Тому що всі проблеми в Україні, пов'язані з тим, що люди не знаходять в собі сили боротися з тими явищами, які їм не подобаються. Боротися з цим не можна один раз на 10 років на Майдані. Так, а їм тим паче не можна боротися проти, не маючи програми за що. Після Майдану 2004 року всі об'єдналися проти Януковича тоді, до речі, теж, да? Перший раз. Прийшли до влади, і що почалося з наступного дня? Любі друзі. Любі друзі, які поїхали по всьому бізнесу забирати бізнес, які поставили смотрящих вже тоді по кожному містечку, селищу і місту, і так далі. 2014 рік. Майдан, вибачте, матюками гнав з трибуни тих, хто після того перехопив владу, прийшов до неї. І перше, що зробили всі, хто прийшов після Майдану до влади, вони осідлали потоки і схеми, які були збудовані за сім'єю Януковича, до речі, за 2012 і 2013 рік. Тому що до Євро-2012 система управління в країні була зовсім іншою. І тільки після того, як після Євро Янукович і Клюєв доложив, що вже є 40% підтримки партії регіонів, Янукович на своєму дні народження сказав, все, всі попрацювали, тепер молодим треба давати дорогу. І всі, хто приїхав з того дня народження, шепталися, що, слушайте, що таке, в нас вже хан появився, або що це таке? Тобто, ми маємо розуміти, що все, що в нас робиться, робиться завдяки тим людям, які мають можливість працювати, робити все і не ходять на вибори. І тим людям, які нічого не роблять, чекають подачок, хочуть жити за такими правилами, за якими живуть, бо кожен голосуючий, який продає свій голос, він бере хабар. І це хабарництво є причиною тих хабарів, які беруть найвищими рівнями. Ну, тобто, але все починається, власне, з народу, так? З народу, тільки так. Слухайте, в мене питання, чи буде вже... Пан Євген з вами не погоджується. Та, ну, вибачте, насправді, перша причина не в тому... Олександр. Вибачте, будь ласка, так. Скажіть, будь ласка, хто обирає? Я. Ну, як українець, але... який ставить галочку британці на проти проголосували кандидата за вихід з Європейського Союзу. Теж скажемо, що британці недолугі, вони зробили дурницю. Ми але... не кажемо про недолугі. А чому ви кажете, що вони зробили дурницю? Питання... А може з їх точки зору це відповідальне рішення? Але
виборці в країнах, як правило, відповідальні. В нас виборці, які думають, ой, ну може все ж накрався і більше красти не буде. Да? Ну, це екологічно існує, ще звичайно, чуємо? Але вона схидна. Ну він для нас хоча б там лавочки побудує і так далі. Ну що це за філософія? А після того обирають і наступного дня плюють в дзеркало. Ну що це таке? Ну дивіться, насправді все ж можна виправити, якщо, по-перше, є політична воля лідера держави. Керівника держави, якого обрали завдяки хабарям, які давали виборцям, які за нього голосували. Ну, це замкнуте коло. При всій повазі, все-таки Порошенка обрали без хабарів. Це явно. Тоді був такий час. Прошу вас, Березенко, який вів кампанію Порошенка, молода команда Черновецька, яка має перегрозити. Вибачте, дайте мені відповідь на запитання. Будь-який президент України, який був обраний за підсумками голосування, це обраний президент чи це куплений президент кимось? Вибачте. Тобто, ну, якщо ми кажемо про 99-й рік, то тут Олександр скаже більше. Там все-таки була маніпуляція. Була фальсифікація. Виводили явно Симоненка в другий тур, щоб... Угу. Ну, щоб можна було брати з двох, фактично. Фальсифікація. Діло в тому, що... Це була виборча технологія. Фальсифікація – це б який, якщо б Симоненка не вийшов. Я як председатель... Я нікого не захищаю, бо я жодного разу не голосувала. Я як председатель комісії по виборам. Пане Олександре, будь ласка. Собрав по паралельному подсчету копии протоколов с оригиналами печатей, могу говорить о том, что нами были зафиксированы поддельные протоколы, где количество бюллетеней по округам превосходило то количество бюллетеней, которое они вообще получали из Центральной избирательной комиссии. Поэтому это была очень серьезная фальсификация. Потом, когда уже мне удалось прослушать некоторые записи из президентского кабинета, понятно было, кто в этом принимал участие, какие службы в Украине и как этот результат достигался. Поэтому начнем с того, что Кучма не был законно избранным президентом во второй раз. Первый раз он победил законно, к сожалению. Так вот, здесь говорился такой очень опасный тезис о том, что рыба гниет не с головы, а с хвоста. На самом деле... Люди, ух ты, которые вышли. Саша, из... так это же вы открыли свое лицо. Вы считаете, что главным в государстве головой является не народ, а власть. Дайте я завершу. А на самом деле в государстве главный головой Панина, в этой можно рыбе я попрошу является вас население, граждан, а хвостом власть. Давай, у вас имперская модель в голове, постсоветская до сих пор. Ваши пирамиды это не проблема по, украинского знаете, общества и половины не украинского по одной простой причине. Я могу говорить очень эмоционально и могу перебивать, если необходимо, но все-таки я уважаю право Инны Германа, извините, даже на ее ошибочные взгляды. К себе хотя бы. По поводу взглядов ошибочных Инны Германа. В чем проблема? Дело в том, что люди, которые вышли из советской эпохи, не были готовы к рыночным отношениям. И людей надо было обучить, власти обучить. Надо было объяснить, для чего проводится приватизация, какие полномочия у властных органов, как это необходимо избирать, кого мы избираем, для чего мы избираем. Люди этого не понимали. А после того, когда путем махинации по приватизации была захвачена львиная доля собственности, и были захвачены средства массовой информации, которые превратились, к сожалению, в средства массовой дезинформации, работать с населением, а уже не с избирателями, потому что это неосознанный выбор, чрезвычайно легко. И поэтому, конечно же, избиратель должен быть готовым к выборам. Он должен изучать кандидатов, он должен изучать их программы. Но дело в том, что то меню, которое предлагается изначально олигархической системой на выборах, такое, что фактически выбора-то вроде бы много, а выбирать-то нечего. Поэтому обвинять наших граждан – это самое последнее дело. Пан Александр, чекайте, можно? Влада погано, бо выбор такой. Тем более, что именно эти граждане фактически сами поднялись на Майданы, сами спасли Украину от российской агрессии. И вместо того, чтобы им сказать большое спасибо, что не власть, которая оказалась клептократической, аморальной,
а сами люди спасали Украину, мы сейчас начинаем говорить о том, что они виноваты якобы в неправильной теме. Я хочу бы нагадать одну подію, яка фактично, вона збіглася з нашою темою, так, і вона визначила хід подальших дискусій про присутність кланів і про те, як з ними боротися. Ну, власне, ви вже розумієте, що це відставка Михайла Саакашвілі з посади голови Одеської облдержадміністрації. Давайте згадаємо, як, власне, він пояснив ось це рішення. Когда в той ситуации, когда реально в Одесской области президент лично поддерживает два клана. Это клан бандитский, криминальный клан из убийц 90-х Труханова. И это измаильский коррупционный клан Урбанского. И реально всю власть в области отдали этим двум и еще их союзникам сепаратистов из нашего края, из Антона Кисе. И это происходит абсолютно открыто. И Одесскую область дают не только коррупционерам, дают врагам Украины. Я не намерен на это молчать. И я... мне это все действительно надоело. Ну, ось така позиція. Я хотів би додати ще одну думку з приводу цього рішення вже колишнього одеського губернатора. Євген Червоненко, колишній міністр транспорту, колишній губернатор Запорізької області, ось що він відзначив в ефірі одного з українських телеканалів. Він заявив, що Михайло Саакашвілі сильно розчарував Одесу та всю країну і поцікавився, що Саакашвілі зробив і для чого ошукав український народ. Так дійсно, пан Михайло, він ошукав український народ. Тобто не впорався з поставленими завданнями. Пане Ігоре, будь ласка. Я не знаю, чи ошукав український народ пан Михайло. Це має сказати український народ, власне. Я не можу від імені народу. Ну, на вашу думку? Але давайте говорити відверто. Давали, не давали працювати. Людина очолювала майже два роки одну з найбільших адміністрацій обласних. Людина була людиною президента. Тому що на момент призначення навіть гіпотетично міфічних конкурсів не проводилось. Він був прямо призначений президентом. Два роки людина мовчала. Відповідно, коли на горизонті десь там з'явилися дочасні вибори, гіпотетичні. Пане Ігор, на два роки людина... він не мовчав, давайте будемо відверто. Ні, ну почекайте, ми що чули такі заяви по президенту, як сьогодні ми чули? Ми їх не чули. Навпаки, людина звітувала в адміністрацію президента, підписувала все. І найголовніше, тут з'явилась в багатьох колег-журналістів, з'явилась така думка, що насправді пан Михайло домовився з Банковою, і що це противага іншим опозиційним силам, і це черговий крок до виборів. Я дам короткий дуже коментар на цю тему. Зараз дії адміністрації президента і Генеральної прокуратури мають продемонструвати, правдива ця версія чи ні. Якщо на світ Божий з'являться матеріали, вилучені під час обшуку в фонді «За благо Одеси», тоді адміністрація дійсно воює з паном Михайлом. Якщо вони не з'являться, то версія ваших колег має право на життя. Але найголовніше в іншому. Ну, дійсно, мені кажуть, що голова адміністрації не впливає, там не зміг, не те. Покажіть мені дорогу, хоч одну збудовану. Покажіть мені інфраструктурний об'єкт. Зроблений. Ну, як, якщо ухвалюють закони, які заважають, гроші розкрадають, пане Ігор? Почекайте, стоп. А гроші як можуть в області, де ти контролюєш, розкрадати? Ну, питання в тому, яким назначена чином? Людина, чи контролює вона все? Чи є люди, які можуть ставити палки в колеса? Послухайте, я ще раз говорю, тут питання може бути все. Має вийти і сказати з першого по останній день, що мені Іванов, туди палку сував, Петров туди сував і так далі. Ну, давайте ж не смішити людей. Поки що це політичний піар і не більше. Пане Сергій, буде ваш цікавий коментар. Дійсно могла мати місце певна домовленість з адміністрацією президента? Перш за все, я думаю, що ми говоримо зараз про двічі президента європейської держави. І тому йому не потрібні ні адвокати, ні прокурори на ефірах. Він може сам за себе все сказати. І я не хотів би бути його адвокатом в публічному просторі. Ні, ми намагаємося розібратися, зібрати думки. Головне, що відхід Саакашвілі, це ж не знаєте, як
грім серед ясного неба. До цього в Україні буйними фарбами розквітали реформатори, і тут єдина гадка, гидке качення, ну, яке сказало, і все. Грім серед ясного неба, як ви кажете? Тобто відставка, всі здивувалися, ніхто не чекав цього? Відставка Саакашвілі – це не грім серед ясного неба. У нас відбувається системний відхід з влади людей, яких самі журналісти, в тому числі ви, називаєте реформаторами. Все почалося з відставки людей на кшталт Єрейсько, Абрамавічус, Павленка, Пивоварський, Саакварелідзе, Касько. Сьогодні йде Саакашвілі, піде, думаю, Марушевський і так далі. Тобто всі люди, які самі журналісти наділили титулом реформаторів. Вони чомусь ідуть. Напевно ж не тому, що вони всі передумали працювати на Україну, а тому, що вони відчувають, що їхні зусилля. Це ж всі не дурні люди, вони мають і досвід, хто в приватному секторі, хто був реформатором в тій самій Грузії, хто в країнах європейських, в Америці, і вони всі йдуть. Відповідно, ми бачимо, що на їхню роботу, на їхній сервіс, який вони пропонують державі, часом за дуже помірну платню, немає запиту, що вони пропонують, наприклад, той самий Абрамавічус, призначити на всі державні підприємства незалежних директорів. Ну, це ж нормальна ідея, щоб там не був смотрящий від Кононенка, щоб там стояв директор, який буде мати гідну зарплату, обраний на конкурсі. Останнє, що він встиг зробити, провів 3 конкурси, 2 встиг призначити, Електротяжмаш не встиг. Зараз конкурси взагалі, один за іншим, всі зносяться. Центренергоконкурс був за позовом якоїсь бабусі маразматички, там скасований конкурсний призначення, тому що там в неї, виявляється, є 1/100 якоїсь акції, вона заблокувала весь конкурс. Ну, це, звичайно, просто ширма. А там реально стояв Кононенко, який давав вказівки зривати, бо на Центренерго годується нинішній президентський клан. Ну, тобто це заява Саакашвілі про те, що клани блокують, Укренерго, так? Вони компанія, мають місце. Відбувається конкурс, приїжджає чоловік з Казахстану, кидає роботу, приїжджає в Україну, його обрали на конкурсі, вже мав отримувати посвідчення. Суд, суддя Кишеньковий, який всіх рятував від люстрації, приймає рішення, блокує конкурс, порушують на нього кримінальну справу за державну зраду кримською прокуратурою. Чоловік взагалі в шоці. Він все кинув, приїхав, тут на нього ще й справу шиють. Теж домовленість Банкової, Кононенка, вказівки, щоб не призначали. Всі конкурси, наприклад, оця тільки одна ідея, конкурсні призначення, вона пішла, як, знаєте, як сонце сіло нас на цьому, на заході. Все, немає більше всієї. Ну що, теми. Київ – причина всіх бід, пане Ні, Сергій? Причина в тому, люди, що немає, певні... я пояснюю, немає потоки. Політичної волі так. Боротися з корупцією і створювати можливості для того, щоб корупціонери не отримували цей ресурс управлінський, фінансовий, грошовий в свої руки. Конкурси – це була одна з ідей. Провалили цю ідею, реформатори пішли. Так само, наприклад, міністр фінансів пішла Саакварелідзе. В чому була погана ідея? Він проводив чистку прокуратури, арештували цих діамантових прокурорів. Був скандал на весь світ. Шокін, відставка Шокіна стала умовою американської фінансової допомоги. Але замість Шокіна тоді пішов Саакварелідзе. Пішов Касько, який цих людей так само здійснював нагляд за цим слідством. Тобто те, що Саакашвілі йде, це не є якась його, знаєте, він із цієї ноги встав і він вирішив піти. Або тому, що він, наприклад, там не досяг тих результатів, на які сподівався. Проблема в тому, що немає бажання мати людей незалежних у владі, людей, які не будуть працювати на президентський або клан Народного фронту, людей, які мають амбіції змінити країну. От і все. Тому те, що Саакашвілі пішов, і те, що він назвав цих два клани, я думаю, що ці два клани справді існують. Я чув і від нього, і від інших одеситів цю інформацію. Що стосується його зміни риторики під вибори, я думаю, що насправді виборів в нас ну, не промальовуються вони поки що. Тому, я думаю, він пішов, тому що він не хотів більше бути обтяжений відповідальністю за стан справ, на які він не може впливати. Оскільки те, що ми знаємо зсередини, було чітко сказано. Міша, ти хочеш вибори дострокові? Очолюй БПП, підеш з БПП на вибори, і потім ти станеш прем'єр-міністром. А не хоче очолювати БПП? Ну, БПП тоді ж не буде «Титанік». Ну, Сергію, ну ви ж знаєте, тому... ви самі з нього пішли, бо це «Титанік». Тому він і не мав можливості робити все, що він планував. В підсумку він вирішив просто припинити цього. Я би не став акцентувати увагу на сьогоднішньому событі. Чому? Потому что, ну, во-первых, абсолютно, да, абсолютно неверный тезис о том, что нет политической воли на борьбу с коррупцией. Как раз политическая воля есть. Укреплять коррупционную систему, которая была создана Леонидом Кучмой. И защищать Леонида Кучму. Именно поэтому Леонид Кучма появился и в Минском переговорном процессе, и в Конституционной комиссии. И именно поэтому... свой как бы политический путь в Украине
новоявленный наш гражданин Михаил Саакашвили начал с того, что обнимался с Леонидом Кучмой, крестным отцом всей украинской коррупции. То есть, когда люди забывают, кто такой Леонид Кучма, то говорить о том, что они борцы с коррупцией, это просто смешно. Электронные декларации – это очень хорошо, но без всяких электронных деклараций есть огромный массив того, что происходило в президентском кабинете в конце 90-х, в начале 2000-х годов. И вся эта система преступлений, там же не только дело Гангадзе, Подольского и многие другие дела, там как формировался наш олигархат, как кому давались предприятия, собственность, как давались финансовые активы. И это никого не интересует. А вот с этого надо начинать. А не ходить по мероприятиям, которые организует семья Кучмы в качестве якобы с повесткой дня по борьбе с коррупцией. Или со свободой слова. Это очень цинично после того, что произошло с Георгием Гангадзе. Поэтому прежде чем Михаил Саакашвили называет себя борцом коррупции в Украине, он должен дать оценку периоду Кучмы и своим отношениям с семьей Кучмы. Так же, как и наши антикоррупционеры, которые, к сожалению, позволяют себе ездить за счет средств фонда семьи Кучмы в разные выезжи. Пане Олександре, ці оцінки мають виливатися в певні кримінальні провадження, на вашу думку? Чи просто засудили і їдемо далі? Дело в том, что в том-то и проблема украинского общества, что все хотят быть такими, как Кучма. Иметь миллиарды, ни за что не отвечать, обворовывать украинский народ, покупать политиков и быть уважаемыми в экспертной среде. Дивіться, вы сказали про то, что все хотят быть схожими на там другого президента, конечно, так и володіти. Это введение электронного голосования. Бо, кроме того, вы знаете, а готова была Украина до электронного декларирования? Ну, может, не зі скрипом, ну, пан Сергій зараз посміхається, але все ж таки. Так ось те ж саме, що зараз сталося із відкриттям статків, станеться з відкриттям фальсифікацій під час виборів. І тоді на виборах ми побачимо реально, скільки людей голосують, скільки вже померли, а вони були в списках, скільки не живуть вже по 20 років за своєю адресою, але нібито голосували на всіх виборах. Тільки електронне голосування може навести лад в системі більш-менш достоменної, достовірної виборчої системи. Більше того, з правом людини перевірити свій голос. Ти проголосував, а потім зайшов в свій кабінет виборця і перевірив, чи твій голос зарахований правильно. Безумовно, це вже процедура. Якщо люди змогли опанувати мобільні телефони, навіть пенсіонери, то вони опанували електронні. Згадалася ситуація, коли був вибір Обама-Ромні, і коли всі тиснули на Обаму, то все рівно система повертала до нас. Це якась... Ну, тобто, певний збіг. Якщо люди користуються мобільним, і пенсіонери, і бабуні навіть зараз в селах, повірте, електронне голосування – це теж можна робити. Чому це можливо? Я вам можу сказати, що в плані розвитку країни в 2005 році вперше було написано про електронне декларування ставки. В Естонії це зробили? Чому Україна? 2005 рік. Зараз 2016. 11 років пройшло з тих пір, коли з'явилася ідея електронного декларування статків, і вона реалізована. Про електронне голосування ми написали там же, 2005 рік. Чому б зараз вже на наступних виборах цього не зробити? Якщо Киргизия останні вибори провела за рахунок електронного голосування. Пане Сергію, ваша репліка, будь ласка. Ігор, вибачте. Нехай вони не ображаються. Дивіться, насправді електронне голосування – це як один з елементів, який можна і потрібно дійсно розглядати як перспективу і навіть близьку перспективу. Але якщо ми говоримо для того, щоб викрити клани, позбутися цього всього, то ми маємо повернутися до того, що ми зробили перші кроки, і ми їх вже зробили. І зараз нас можуть звинувачувати в чому завгодно, але саме цей парламент під тиском світової спільноти, під тиском громадськості утворив НАБУ, утворив НАЗК, утворив спеціалізовану антикорупційну прокуратуру і запровадив електронне декларування. Але я вважаю, що електронне декларування запроваджене не повністю. У нас випали з електронного декларування найбільш корупціоногенні зони.
директори державних підприємств, керівники і керівництво НКРЕКП, де мільярди крутяться і тому подібне. А найголовніше, для того, щоб вивернути все, про що ми говоримо зараз, а чи не варто для того, щоб нові, новостворені антикорупційні органи перевірили, чи не варто заповнити декларації всім народним депутатам за 25 років, всім міністрам за 25 років, всім президентам за 25 років і вивернути це все. І тоді ми довідаємося, звідки взялися кошти в Пінчука, в Медведчука, в Коломойського, в Ахметова і у всіх інших. Тому що ці люди в певний час були в координатах влади. Ці люди наживали статки і робили, починаючи від Леоніда Даниловича часів по сьогоднішній, і продовжують робити. Коли це все буде вивернуте, тоді суспільство, коли буде шокова терапія, звичайно, вона зараз шокова від цих декларацій. А коли будуть ті, то це просто уявити, це буде вибух для суспільства рівний атомній бомбі. І тоді, коли дійсно почнуть діяти антикорупційні органи, коли перший олігарх піде на лаву підсудних, тоді в цій країні зможуть бути зміни. І тоді хлопці, які проливають кров на фронті, скажуть, що ми недаремно її проливаємо. Тому що зараз ситуація така, як була перед революцією в Російській імперії. Коли що робить пропаганда Путіна, в тому числі й вустами тих, кого потрібно чи не потрібно, розповідає, що все, кого ви захищаєте, ззаді одні корупціонери, і вони праві. І коли це співпадає, коли людина з фронту повертається і бачить, що нічого не змінилося, що в селі землю йому не дають, тому хто за неї кров проливав, але гектарами віддають. Пане Ігоре, у нас просто небагато часу, да, ми розбиті за певними частинами нашої програми і ефіру. Просто, ну, вибачте, просто я маю зараз це сказати і маю перервати вас, на жаль. Ось ви сказали про те, що люди, вони зневірюються, так? І ми запитали українців, поставили просте запитання. А ось на вашу думку, а чи можна отримати високі посади і великі статки ось просто от чесним людям? Ну, мається на увазі ось просто прийти до влади, так, не маючи за спиною ось вже якихось певних друзів, любих чи не другів, а все ж таки. А ось такі відповіді ми отримали. Тільки при зв'язках можна взяти посаду. Тільки так. Якби то не було, кожний тяне свій до свого. Ну, повторюється то, що було колись. Якщо розумним бути, то можна. Якщо закінчити вищий навчальний заклад, то можна, звісно. По знайомству можна оформитися тільки або прийти на роботу низькооплачувану. А на роботу, де буде нормальна зарплата по знайомству влаштуватися нереально. Звичайно, що неможливо. Які великі гроші і посада без зв'язків. Я ніколи в таке не вірю і не повірю. Ті, хто хоче заробляти більше, вони або за кордон їдуть, або шукають. А ті, хто, ну, скажімо так, кого влаштовує, то відповідно і сидять на своїх місцях. Ви знаєте, що за кожну посаду платяться гроші, великі гроші. Без зв'язків будеш пахати, от як я пашу на двох-трьох роботах. Буквально, от я, хоча маю дві вищі освіти, по суті, ну, працюю на двох-трьох роботах, щоб заробити 5 тисяч гривень. У нас є два варіанти. Або треба стати чиновником, щоб швидко заробити, або приклеїтись до определеного пласту чиновників, ну і, звісно, заробити теж больших денег. У нас небагато часу, буквально коротка репліка, пане Сергію. Ну, я погоджуюся з тим, що дедалі складніше, звичайно, знайти собі місце на державній службі або керівником державного підприємства, тільки тому, що це романтичне захоплення, яке було після Революції Гідності, воно всіх минуло, і корупціонери підняли голову. І те, що я казав вам про конкурсні призначення, тепер цих конкурсів немає. Я знаю, що в деяких міністерствах конкурси все одно тривають, і є приклади, коли відбирали на незалежних засадах. Але міністерські посади – це вони не є. Там, ну, наприклад, заступник міністра з питань європейської інтеграції. Це не є така, знаєте, посада, де особливо багато заробиш. Але якщо керівник…
наприклад, ну, взагалі у всіх міністерствах були конкурсні призначення на ці посади, наскільки я знаю. Але якщо, наприклад, державне підприємство з оборотом мільярд доларів, то, звичайно, це в цьому конкурсі випадкових людей обрати можна, але такою кров'ю і такою ціною, що швидше за все це конкурс за якимсь позовом в суді просто зупинять, тому що будуть конкретні зацікавлені люди з числа оточення чи президента, чи когось з Народного фронту, тому що це дві правлячих партії на сьогодні, які цей конкурс просто заблокують, щоб не втрачати можливість на щоденній основі отримати готівкові кошти з конкретного державного підприємства. А можна я трохи піду від соціалізму, в який ми скочуємося просто, я хватаюся вже за голову. Пані Інно, вибачте, дуже коротка, будь ласка. Дуже коротка репліка. В нас зараз в країні популістські настрої забрати і поділити стають панівними. І в той же час всі забувають про те, що додаткова вартість виробляється тільки бізнесом і підприємцями. А бізнес і підприємці зараз всі під рекетом. Народний фронт, Пашинський як обличчя рекету, БПП, вибачте, партія Ляшка. Це три групи, які сьогодні рекетують український бізнес. І на превеликий жаль, в цьому можна, я після пані того Інно, продовжуємо. І в заключній частині ось цієї програми до нас приєднався Степан Гаврош, депутат Верховної Ради України, декількох скликань, також колишній заступник голови парламенту і секретаря Ради нацбезпеки та оборони, заслужений юрист України. Знаєте, у нас тема, ви розумієте, це олігархічні, політичні клани. І треба відзначити ось вашу думку з приводу того, що чинний президент Петро Порошенко, він хоче бути одночасно і олігархом, і державником. Він є. Так, вдається, вдається. Головою держави, причому досить ефективно вдається поєднати ці функції, що є проблемою номер один для оцінки політичної системи влади і, власне, перспектив розвитку країни як держави. В продовженні нашої розмови, ось наприкінці минулої частини, ми закінчили ось на заяві пані Інни про те, що ось є певні корупціонери, так, корупційний дах певний. Рейдерство. Так, рейдерство з боку там і Народного фронту, з боку і блоку Петра Порошенка, і, зокрема, з боку Радикальної партії Ляшка, представником якої в цій студії. Я думаю, Мусійчук. Що Інна Германівна має або назвати і сказати, де, як, за яких обставин, або довести свої слова в суді, довести в суді причетність радикальної партії або народних депутатів від радикальної партії до тих чи інших речей. Ми, звичайно, можемо зараз, я думаю, пополемізувати на тему, яку зачепила Інна Германівна, але, я думаю, вона не стосується суті сьогоднішньої програми. А я хотів би, якщо можна, коротко на сюжет, який був перед цим, то перед вами, власне, стоїть народний депутат, який не заплатив за своє депутатство ні однієї гривні, який з в'язниці Януковича, де мене тримали 2.5 роки в сфальшованій справі васильківських терористів, пішов на фронт і з фронту прийшов у парламент. Тому це відповідь на опитування і на питання, яке піднімали. Пане Ігоре, але знаєте, ось коли ти рухаєшся в ось такій кар'єрній структурі, так, від початку до верху і так далі, то ви сказали про те, що жодних грошей не отримував. Але є ще інші? Не отримував, не давав. Не, маю на увазі, не давали, так і не отримав. Але, кажучи про ось це кар'єрне зростання, то є ще інший аспект, це зв'язки. У вас вони ж були, напевно, чи ні? Для того, аби забезпечити собі місце в прохідній частині списку радикальної єдиний партії. Єдиний зв'язок, який у мене був, це телефонний. З 84-ї камери Лук'янівського СІЗО з Олегом Валерійовичем Ляшком. Ну, це і був ваш Сергійович. Ви дали відповідь на це запитання. Лозовим. Так, пані Інна, повертаючись до вашої тези з приводу того, що люди мають так змінювати свій підхід, змінювати розуміння, ставити якісь певні інші пріоритети, так, підбирати варіанти, які для них найкращі, розуміючи, хто, власне, є в нинішній політичній ієрархії України. Так, і обирати з них достойніших. Але розумієте, часом люди навіть бояться це робити і висловлювати свою думку. Ми ось в одному сюжеті казали про те, експерти відзначали, що ось цей олігархат, так, він проявляється на різних рівнях. І, зокрема, на рівні певної, знаєте, такої місцевої, селищної, і навіть на певних містах. Ось про прояв ось такий зараз в нашому сюжеті. Thank you.
Пан Сергій – один із небагатьох глухівчан, хто наважується відкрито на камеру говорити про реалії життя в містечку. Зокрема, про те, що протягом останніх 15 років тут все одноосібно контролював Андрій Деркач. Каже, навіть рішення місцевих депутатів. Усім, що є в нас антиукраїнське на сьогоднішній день на наших теренах Сумщини, оце наслідки Деркачовщини. Майно ж містечка не без відома нардепа просто розтягли по приватним кишеням, вторить інший мешканець Глухова. Стара власть стільки натворила, розумієте, що їх треба не то, щоб під суд, за рішотку. Його присутствие за ці 15-17 років Глухов залишився без нічого. Глухов лежить плясьмя. І все, по суті, комуналка, бывше здание таможні, вони взяли. От далі типографію вони продали за безцінок. Не на камеру люди розповідають таке, від чого кров холоне у жилах. Однак через страх перед всесильністю народного обранця воліють мовчати. Ми спробували поспілкуватися із кимось із штабу пана Деркача. Однак нас просто виставили за двері. Мене ніхто не уповномачував давати телефони. Ви можете подзвонити і запитати, чи можете давати телефон? Ви пойміть мене, я вам скажу, я працюю на общественних началах. Все, більше ко мені ніяких цих самих. Мовчить телефон і в київській приймальні нардепа. Повна суть Деркачівщини відчув на собі і міський голова Мішель Терещенко, який працює тут усього рік. Каже, нардеп затягав його по судах через те, що висловлював думки публічно. Він нічого не допомагає, він займається повністю політичними іграми, постійні провокації, маніпуляції, фальсифікації. Він робить, як він завжди робив. За словами пана Терещенка, люди Деркача гальмують реформи у містечку. Та найскладніше, каже, знаходити управу на свавілля правоохоронців. І поліція до сих пор у нас в місті нічого не робить. Криміналітет не контролює. І в прийом мера кожну неділю я бачу, що люди спрашивають, а що робить наша міліція? Для них більш вигідно займатися другі питання. Барони, місцеві олігархи. Тоді не все залежить від людей? Все залежить від людей. Вони бояться. Ну так ж слухайте, ну, ви знаєте, мені складно казати, всі бояться. Я думаю, Сергію теж. Дивіться. Це особиста відповідальність. Ви думаєте, так просто було виступати там за Заравщиною чи йти проти зговору змови партії регіонів з Бютом в 2009 році? Чи піти на Майдан єдиною з партії регіонів 30 листопада? Це кожний має можливість в своєму житті робити кожен день вчинок. Як люди роблять це на роботі, як люди роблять в сім'ї, як я вчора бачила, як було ДТП, і просто хлопець попав під колеса. Ну, з 20 машин 10 зупинилося, і всі побігли, і сунули цю машину, і витягли його, і зробили допомогу. Це позиція. Ну чому ми всі кажемо, ой, бідний Глухів, ой, бідний Глухів. Там що, настоящих буйних мало, вот і нету вожаков? Ну, мають же бути люди, які беруть на себе відповідальність, і решта, які їх підтримують. А якщо ви даєте до себе звертатися, як до рабів, то ніхто люди не буде в цьому з вами... плані, пані, не мають розраховувати на законність. Але ця законність чомусь дуже повільно йде згори донизу на місця. Ну, тому що Аваков не міг взагалі в жодній державі, яка вважає себе демократичною, бути міністром внутрішніх справ. Я на другий день після його призначення вийшла на парламентську трибуну і сказала, ця людина не має бути міністром внутрішніх справ. Він 2 роки міністр. 40 мільйонів доларів, які були виведені з країни його фактично партнером, зараз закрита кримінальна справа з цього приводу. В Полтаві взагалі немає поліції, в Глухові немає поліції, взятки, як хабарі, як бралися, так і давалися, посади, як продавалися, так і продаються. І що ми кажемо? Хто буде проти цього йти? Дивіться, тільки хтось щось каже, бац, чи по сім'ї, чи по бізнесу, чи що де-небудь, но Саша ж це пройшов і витримав. І це можна робити. Uh-huh. І в мене заклик просто до будь-якої людини, яка має характер, силу і волю. Його ну, не треба боятися. Пане не Степане, треба. Ваш коментар, будь ласка. Я просто тривалий час практикувався як аналітик і дещо відійшов від особистих емоцій. Хочу сказати, що підтримуючи
Інну Германовну в заклику до громадян, до громадянського суспільства. Думаю, що ми не можемо вводити себе в оману. На жаль, велике громадянське суспільство і виборці перетворені в електоральні поля, електоральні маси, які маніпулюють досить вдало, які купують саме ці олігархічні клани, які борються за владу, вкладаючи значні ресурси. Окрім того, є ще проблема, яка, мені здається, погано досліджена українськими експертами, яка витікає із, ну, наприклад, із сценарію Брекситу, да? Коли рішення приймаються гірші і саме тими людьми, які менше за все відповідають. Ну, наприклад, 15 мільйонів пенсіонерів, які найбільше ходять на вибори, які найлегше купити, якщо ми згадаємо з вами ідею Черновецького, пам'ятаєте? Пане, і глухарі всі купуються? Ви кажете про те, що перетворили на електоральні поля. Так, це двоє людей, зробили, можу чи люди сказати, дали це зробити? Очі кому, те, що не думають. Кому апелювати? Апелювати ми можемо, на великий жаль, вибачте, ніяк не можу... Не на камеру люди зізнавали, ніяк не можу, знаєте, ніяк що не можу уникнути, невдоволені. Що я зроблю помилку зараз, так? Але я можу апелювати Дмитрію як Лещенко і Лешкевич. Розумієте, люди, які в одиночку кинули виклик системі, і приєднуватись до них. І це ті люди, які будують нове громадянське суспільство. Я не роблю комплімент Лещенка. Лещенка як збірний образ. Розумієте правильно, що, попри всі обставини, це мають бути нові еліти, це мають бути нові групи людей. Знову таки, зверну увагу на вибори Трампа в Америці. До останньої миті ніхто не вірив, що Трамп буде обраний. Американці володіють колективним розумом. Останні опитування показували, що вони йшли фактично в рівні. Зараз ми про це говоримо, але так, тоді... Але давайте не до Трампа, але сказати, це не що тема нашої розмови. Це колективний розум суспільства має спрацювати. Його ще не існує, має в ньому виховувати. І боротьба от з існуючими якраз от кланами має зобов'язати нас поставити головні питання перед нами. Я слухаю вашу передачу і думаю, ми говоримо про можливість проведення реформ. Що є головною проблемою для України зараз, наприклад? От запитаюся всіх і зразу відповім. Державність, да? Сьогодні ми маємо процес розпаду державності. Ми намагаємося уникнути цієї теми і говоримо про типові реформи, які проводяться в нормальній країні, де немає війни. Але війна на Сході, анексія Криму має викликати інший тип політичного реформування країни, економічного, суспільного і так далі. Цього взагалі не робиться, тому що, знову-таки, в цьому існує велика маніпуляція, яка пов'язана з Мінськими угодами і так далі. Тому для того, щоб ми могли говорити про реальність, реальне протистояння олігархії, патримональному режиму, коли наверху один патрон, так би мовити, все решта його клієнти, вчорашні клани, нові клани, ми мусимо усвідомити, що відновлення державності є ключовим завданням, і саме в цьому процесі ми можемо вийти на рівень нової, так би мовити, системи демократії, плюралістичної, про яку ви говорите, і так далі. І не треба забувати також, що у нас є ще одна проблема. От я чув дискусію, сидячи в коридорі, це розрив, так би мовити, в правонаступництві управління державою. Кожен новий президент приходить своїми правилами, руйнує правове поле, підпорядковує собі суди, прокуратуру, встановлює, так би мовити, понятійні системи управління країною. Але люди за великим рахунком не змінюються, пане Степане. Що? Ну, люди за великим рахунком не змінюються. Ще як змінюються? Все ж таки, так? Я думаю, обличчя, що... можливо, чи самі, але люди, які за ними стоять, ну, скільки? Скільки років ми їх пам'ятаємо? Ми називали, ось пан Олександр каже про те, що з Кучасів Кучми, ось це все і продовжується более, надалі. Более того, я хочу сказати, от був сюжет, це ж ви готовили, я не маю к этому отношения, по Глухову. Андрій Леонідович Деркач, хто він такий? Его крестным отцом является, настоящим крестным отцом, Леонид Данилович Кучма. Все ж таки повертаемся. Совершенно верно. Пока мы не поставим точку и не разорвем пуповину с системой кучмизма, а мы сейчас живем в развитом кучмизме, потому что Петр Алексеевич Порошенко – это один из учеников Леонида Даниловича Кучмы. И яркий представитель олигарха-президента. Именно того, каким был Леонид Кучма. Так вот, если мы массу примеров можем приводить. Сегодня мы говорили о многих частностях, которые, к сожалению, не решают всех глубинных проблем нашего больного общества. Я абсолютно убежден, что новые органы в коррупционной среде, те, которые должны бороться с коррупцией, уже в самое ближайшее время станут флагманами этой коррупции.
По одной простой причине. Потому что у нас президентская должность – это должность гаранта коррупции. И существует, я еще раз повторяю, политическая воля в существовании этой коррупции. У нас не выполняются законы. У нас наши президенты могут делать все, что не предписано Конституцией. Але ж не тільки від президента залежить, взагалі, стан справ в країні. Дело в том, что президент страны подает пример всему обществу. И от этого примера зависит поведение всех остальных, и политиков, и всей исполнительной власти. Пане Сергій, ви погоджуєтеся, так? Да, я так? Тут полностью согласен с Александром. Какой резон простому гражданину? Вот он каждый месяц, получая зарплату, или бизнесмену, когда он расписывает зарплатную ведомость своим сотрудникам, он понимает, что из этих денег большая сумма уходит на налоги. Вот он должен из своего предприятия сделать огромное отчисление в бюджет. И при этом он знает, что, например, когда продаются какие-то предприятия президента, депутата, Рошен, там, или это был украинский медиахолдинг, который продавали Курченко, за них не заплачены налоги. Вот почему со сделки на 340 миллионов ОМХ, когда продавали, ни Ложкин, ни Порошенко ничего не заплатили? А почему бизнесмен, которого 5 ларьков, должен платить? Вот это его логика. Он думает, почему, чего я, лох, что ли? Понимаете? И это рождает уже соответствующую инерцию во всем обществе. Поэтому права Инна Германова. Нужно, чтобы гражданин каждый был сознательным. Но политическое лидерство, это же не менее важно. То есть вот все великие политики, там, Кеннеди, там, Рузвельт, там, Тэтчер, они же все были лидерами, которые вели за собой страну и своим примером показывали, как нужно там, заниматься, пожертвовать свою там, жизнь, карьеру во имя нации. Да? Некоторых из них убили, некоторые там, инвалидами заканчивали должность, там, как тот же самый Рузвельт. Да? Некоторых проклинали потомки, как ту же Тэтчер, потому что когда она умерла, там были народные гуляния даже в Британии. Многие до сих пор помнят, спустя 20 лет, что она лишила их же там работы и так дальше. Но она сделала ту самую реформу, которую оценили другие поколения. Понимаете? Поэтому политическое лидерство, президент у нас человек, который избран на прямых выборах. И даже если у него будет мизер полномочий, он все равно избран на прямых выборах, и все равно каждый человек, который шел на эти выборы в 2014 году, он помнит, за кого он голосовал и какой ценой эти выборы проводились. Там Янукович, Крым, Донбасс и так дальше. И поэтому с Порошенко спрашивают намного больше, чем, например, с предыдущих президентов, с Ющенко или с Януковичем, даже с Кучмой. Поэтому президент своим примером должен показывать, но он должен инициировать те вещи, которые эту коррупцию или тот же самый там несправедливость в обществе, она будет нивелироваться. То есть он должен быть этим двигателем реформ. А, к сожалению, у нас президент все чаще становится бенефициаром теневых потоков, а не реформаторских процессов. Можна я ще одну тему? Коротка репліка, в нас дуже мало часу. Да, дуже коротка. Зараз не можна казати, що вся біда від кучмівських часів, тому що ми зараз маємо таку тенденцію, як Лесік Довгий, Сережа Березенко, это молодая команда Черновецкого, это еще более страшные люди, потому что они вообще без принципов, без ценностей и без тормозов. Ну и Кононенко тоже был. И сейчас мы имеем вчера вдруг Олеся Долгого, который по обещаниям Луценко должен был сидеть в камере уже очень давно. Вчера вдруг его объявили представителем предпринимательства и промышленности в Верховной Раде. Человек, который собачьей будки не построил, который только и делал, что крал всегда, независимо от того, что у него вроде как собственности даже строительные компании, вдруг сейчас этот символ коррупции уже молодой, отмороженной, наглючей, да, которая в декларации своей, он не показал, наверное, десятой части того, что ему принадлежит, вот это уже не кучмовский. Ну, це питання это уже буде... современные, сегодняшние. Коротка репліка дещо затягнулася. Вибачте, але я маю слідкувати за часом. Ми запитали в українців. Як взагалі можна подолати ось політичне кумівство та клановість взагалі в Україні? Відповіді прямо зараз. Тяжко. Тяжко, тому що заведено вже із 90-го року. І кумовство, і клановство, і бандитство, і злодійство, і брехня. За 25 років всі переродичалися. Ну всі. Куми стали, свати. Один робить в суді, зять робить в податковій, кум робить десь в обласній. Вони всі переженуть, і все. Просто не вибирати їх, і всі діла. Закон можна зробити, що невозможно родственні зв'язки, щоб три брата в Верховній Раді сиділи, такого бути не могло. Поняття немає, бити їх треба.
хіба що лет 20-30 боротися з цим, тільки так. З другої планети треба чи з другої країни завозити тих депутатів? Та це на Україні заведено комівство мали. Спокон віків. Його не викоренити. Мабуть, це вирішиться лише за допомогою наступних поколінь, тому що сьогоднішнє покоління так просто не подолає це все. Можливо, з поколінням. Надалі короткі так підсумки і відповідь на це запитання, як подолати політичне комівство та клановість взагалі в Україні від кожного з нас. Електронні вибори мають зробити. Як перший крок обов'язково. Ну, крім електронних виборів, нова система виборів за відкритими списками, незалежні антикорупційні органи, відкритість всіх реєстрів, демонополізація телебачення і обмеження телевізійної реклами на виборах. А також решта законів з пакету антикорупційних реформ, які необхідно ухвалити, включно з законом про відкритість всіх податкових декларацій. Як в Скандинавії, кожен може зайти і подивитися, скільки кожен громадянин платить податків. Це зробить повна відкритість. Це зробить прозорість на рівні, якого досі не було в Україні. Пане Славе, мені здається, що корінь зла лежить в тому, що в Україні надто тісно сплелися бізнес і політика, яка формує владу, і держава використовується як ресурс. В чому вихід, пане Степане? Потрібно на конституційно-законному рівні заборонити років на 20 займати бізнесу місця в державній владі і політиці. Пане Олександре. За 20 секунд це сказати невозможно, тому що ми дуже сильно больні, і курс лічення, він длительний, і предполагає множество шагів. Але перший головний шаг – це розібратися з системою Кучми і персонально з цією сім'єю. Пане Ігор, відкрити декларації доходи за 25 років всіх, хто обіймав відповідальні посади в державі, депутатів, міністрів, президентів, провести новим незалежним антикорупційним органам розслідування, але найголовніше – це все-таки свідомість громадян і те, щоб громада впливала на не двома людьми, як ми бачимо в Глухові, а голосуванням. Тому що ми кажемо два, а Терещенка ж таки обрали. На цьому маю подякувати кожному з присутніх. Інна Богословська, Сергій Лещенко, Степан Гаврош.